В Україні триває деклараційна кампанія 2020. Громадяни, які згідно з законодавством звітують про свої податки, мають заповнити декларації в регіональних управліннях Державної податкової служби за місцем прописки. Термін подачі документів до 1 травня. На другий місяць кампанії в Київській інспекції Південного управління черг і особливого ажіотажу немає. На думку фахівців, це найбільш зручний момент у спокійній обстановці відзвітувати перед державою. Зокрема, задекларувати доходи мають особи, що здають в оренду житло, а також люди, які отримали в спадщину майно від родичів, та ті громадяни, які отримали інвестиційні доходи. Під час кампанії декларування кожен громадянин може навідатись до нашого південного управління в центр обслуговування платника для подання відповідної декларації. Для цього забезпечено нашими фахівцями відповідні місця для заповнення декларації. Є інформація на інформаційних стендах, на табло. Також наші фахівці зможуть надати таку консультацію щодо заповнення декларації, надати відповідні бланки для заповнення. Серед законослухняних громадян і народний артист України, викладач спеціальностей естрадно-джазовий вокал та артист музичного театру Міжнародного гуманітарного університету Георгій Ділієв. Щодо сплати податків, відомий актор вважає, що українці повинні починати з себе, а не чекати, що їм нададуть приклад депутати чи міністри. Я законопослушний громадянин, тому стараюся соответствовать этому имени, званию. Тем более это легко, прийти заполнить декларацию. Вот, это раз в год, я думаю, это несложно. Это делают по всему миру. Живи по законам, которые ты уважаешь и понимаешь, затем на основании этого строй свою семью, затем такой еще более близкий круг сотрудников и так далее. Если ты руководишь предприятием каким-то, ну вот у меня, например, СПД есть, кроме того, что я еще работаю как педагог, и у меня бывают контракты еще по фильмам, вот, и я везде себя чувствую комфортно.